Доброго вечора. Традиційно у цій порі у четвер програма «Відверта розмова». Маємо останні дні літа. І сумно за тим, що минають теплі дні. І водночас тішимося, бо 1 вересня маємо велике свято – День знань. Я не зовсім пригадую, як я йшла до 1 класу. Очевидно, що хвилювалася я і мої батьки. Так само, як зараз хвилюються ті батьки, котрі у суботу виряджають своїх дівчаток і своїх хлопчиків до 1 класу. І вони там будуть навчатися довгих 11 років. І сьогодні, власне, програма про вічне, про те, як вчити наших дітей, як зробити їхнє навчання комфортним, щоб вони не боялися учителів, а вчителі не переживали, чи вони їх добре навчили, щоб батьки були відповідальними і були задоволеними зі своїх дітей. І на початок я попрошу сюжет про те, як першачки готуються до школи. За кілька днів Марічці доведеться прощатися з рожевими конями і цукровими хатками щоранку о 7:00. Саме в цій порі дівчинка підніматиметься, аби встигнути до школи. Звичайно, потягнулася, причесалася і гайда чистити зубки. Щоб було чисто, заліз карієс. А карієс – це хто? Це ті чорні мікроби, які впливають на зуби, і вони так робляться чорними. Після довгої процедури умивання ще довше снідання. Вертка Марічка до їжі не мастак. Один з'їджений сирок – це вже перемога. Кашу, і ще творожок з нутелою. Ну, я вчора влупила так, що до кінця його не було зовсім. Їсти не любить, а ось готувати, як кожна українка, обожнює. Та я допомагаю мамі. Канапки, салатки, а тим більше, якщо мені мама готує, то я сиджу в кімнаті, бавлю малого. Сніданок для Марічки – серйозна процедура. Помішаємо, потім студа, потім вже їмо нормально. Ну ось годину на їжу, вранішні мультики і гайда збиратися. Сьогодні примірятимуть святковий одяг. Але це вон треба надягнути, це вон з калиною. Чекай, давай, знімай. Знімай, бери собі. Це бери, стягуй, клади сюди. Вишиванку поскладали, сорочку попрасували. Залишилося лише придумати, який букет подарувати першій вчительці. Я хочу жовтого кольору квіти і букет гарний. І там такі будуть сіточки, кольорові папірчики там. Блискучі папірчики, прозорі. Ну і, звичайно, який же школярик без ранця. Марічка веде усіх похвалитися новими книжечками і зошитами. Письмо є, математика є, буквар тут є, Марічка не навік розумниця, вміє і читати, знає англійську, а також пише. Для програми вирішила зробити сюрприз, написала назву ток-шоу і намалювала посмішку. Що це за око підбите? То не підбик, то він так моргнув. За два дні вона вперше почує шкільний дзвінок. Трішки хвилюється, але все ж посміхається і вірить, в суботу для неї почнеться справжнє школярське життя. Я вітаю всіх діток з Днем знань. Щоб дітки любили батьків, Бога і свою Україну. А це вже квартира іншого першачка – Ромчика. Він у сім'ї до школи збирається не перший. У хлопчика ще два братики і дві сестрички. Тому як пакувати ранець, вчить його найстарший школяр у родині – Володя. Спочатку, щоб був готовий зошит, треба його підписати, а тоді аж обкладинку натягнути. Показую Ромчику, як це робити. Ромчик, а ти повторяй за Володію. А ти бери собі зошити і вкладати. Братики і сестрички школярі навчили Ромчика не тільки пакувати шкільне приладдя. Мене навчили букви Руслана і Володя. На підготовці Ромчик вже познайомився зі своєю вчителькою і зовсім щиро та по-дитячому розказує, яка вона. Веся Володимирівна, вона добра, неї біле волосся, і ще вона хода. Важлива подія у житті Ромчика збіглася зі ще однією. 1 вересня сім'я переїде у нову квартиру, подаровану містом. І саме тут Ромчик вже як господар замітає, складає речі та допомагає мамі виховувати меншу Тетянку.
Ми повертаємося до нашої студії, і сьогодні у студії, напевно, очікувані і прогнозовані гості. Це батьки, це вчителі і психологи, люди, які знають, що відбувається з дітьми, коли вони приходять до школи. Я з приємністю їх називаю. Пані Тетяна Заставська, вчителька 2 класу школи номер 4. Доброго вечора. Вікторія Костенко. Косенко, мама школярика, також уже другокласника, і Юлія Кудрявцева, дитячий психолог. Ми запросили не випадково тих людей, які вже рік пережили з першачками, і ви сьогодні будете ділитися з нами вашим досвідом і вашими знаннями. У мене відразу питання до пані Юлії. Перший клас – це, очевидно, переломний момент в житті дитини. Не тільки дитини, але й всієї сім'ї. Але я би почала від дитини, бо ми щойно їх бачили. Вони такі трохи, знаєте, показні діти, такі, в них така ейфорія, вони йдуть до школи. А що дитина насправді переживає в такий момент? Ой, звичайно, страх невідомого. Любить вчительку, якщо її бачив чи бачила, однозначно. Відчуває хвилювання всієї сім'ї. Радий, тому що вже від малюка, який ходить в садочок, чи не ходить взагалі нікуди, він стає школярем. Це його перша професія. І, ну, напевно, більшість дітей сприймає це все-таки більше з радістю, ніж з якимись переживаннями. Але дитині треба засвоїти маса нових моделей поведінки, так? Це новий колектив, це інша дисципліна, це вимоги, це навчання, це графіки, в які треба вкладатися. Ну, я так собі уявляю. Звичайно, якщо взяти дошкільника, який відвідував садочок, ходив у різні гуртки, займався додатково ще в школах підготовки, то порівнювати з першим класом, в дитини навантаження збільшується в декілька разів. А легше себе чують діти, які ходили в садочок, чи діти, які не ходили в садочок, чи це не має суттєвого значення? Звичайно, діти, які ходили в садочок, в них є соціальний досвід передусім. І програма садочка побудована так, що дитина має можливість взяти в свій багаж не тільки знання, які можуть знадобитися в школі, але й досвід спілкування з ровесниками, вміння вживатися в дитячому колективі і жити по графіку. Насправді це дуже важливе і часом буває для дитини складніше засвоїти це, ніж засвоїти, скажімо, шкільну програму. Пані Тетяно, ви минулого року зустріли тих дітей, про яких зараз говорить пані Юля. Вони, очевидно, були різні. Мене завжди дивувало, як вчителі перших класів можуть позбирати школярів докупи. Як вчителі можуть змусити їх слухати, як вчителі можуть їх навчити. Я собі не уявляла, як можна 30 дітей навчити писати, рахувати, читати. Так, потрібно зібрати докупи, потрібно навчити. І, ну, різні є для цього методи, ну, але перший це... Я думаю, що це не таємниця, і ви нам розкажете. Ні, звичайно. Звичайно, так. Найскладніше цей перший місяць першого класу, коли ти придивляєшся до дітей, а діти придивляються до тебе. І, напевно, перше завдання вчителя, ну, колись ще давно моя вчителька казала, потрібно, щоб дитина закохалася в вчителя. І тоді буде співпраця, тоді буде співрозуміння. Ну, для цього ще потрібно, щоб в батьківській сім'ї так само батьки мали повагу до вчителя. І тоді роль вчителя збільшується і легше працювати, легше впливати на дитину. Ну, а як зібрати їх докупи? Ви знаєте, нема одного якогось способу, тому що кожен раз, збираючи нових дітей, новий колектив, абсолютно по-іншому мусиш діяти. Тому що діти щоразу інші і весь час ті ключики підбираєш зовсім інші. Ну, але перша, що умова, має бути на позитиві, звичайно. Ну, скажімо, у нас в школі діти зранку ми зустрічаємося, це є ранкова зустріч, де вони розповідають про свої пригоди, що трапилося з ними в дорозі, я їм щось розповідаю, ми разом обговорюємо це, і тоді невимушена така розмова виходить. Ну, потім вони мають ранкову зарядку, вона під музику з там кадрами веселими. Діти вже, вони веселі, вони мають настрій, в них є позитив, який їм, ну, їх
налаштовує вже на роботу. Так. Ну, кожен урок триває 35 хвилин, і відповідно на уроці є дві фізхвилинки, є хвилинка позитивного мислення. Так само дітки там десь вже бачать, що втомилися, треба переключити трошки діяльність. Ну і так само вони люблять грати. Я думаю, психолог знає, що перше, що шестилітні діти, вони вчаться в грі. Ну і неможливо зразу посадити їх за парти і заставити їх там сидіти чемно і робити те, що їм сказали. Треба продовжити цю гру, ну, але гра вже має бути зовсім іншого виду, ця гра повинна бути. Ну і відповідно, якщо є настрій, якщо є позитив, якщо є розуміння між вчителем і дитиною, немає страху, дитина з задоволенням, вона не розуміє, що вона вчиться, вона думає, що вона продовжує грати, але в той же час дізнається багато нового, і це приносить неймовірне задоволення дитині. Як ви даєте собі раду з дитячими страхами? Я так собі думаю, що до класу приходять різні діти, скажімо, як ви заохочуєте замкнутих дітей, які так не швидко адаптовуються в колективі? Ну, в першу чергу, розумієте, потрібно підійти до дитини і заглянути в ті очка, щоб дитина відчула, що цей вчитель – це людина, який не байдуже, що думає, що робить, ті страхи. Десь розпитати, десь взяти за ручку когось потрібно, когось по голівці потрібно погладити, а хтось того не хоче. Ну, тут різні ключики є, різний підхід. А можете одночасно 30 дітей бачити? Так, ви знаєте, колись я бачила тільки 20 дітей, зараз я можу бачити вже 30. От пані Вікторія знає, що зараз дітей в нас збільшується і збільшується, і ну, вже зором охоплюєш, хоча це дуже складно. Скільки років ви вже працюєте? 20. 20 років? Чхучху на вас, ви добре виглядаєте. Я працюю 10 років, з молодими людьми дуже. Пані Вікторія, ми говоримо про страхи. Чого боялася ваша донечка, яка минулого року йшла до школи? Ви це відчували, ви це бачили, ви це розуміли? Знаєте, не можу сказати, що був якийсь певний страх. Я знаю, що вона ж хотіла дуже йти до школи, хотіла вже нарешті не ходити в садочок, хотіла бути старшою і хотіла вже себе усвідомити, скажімо, більш дорослою. От такі. Страху, ну, напевно, невідомі діти, тому що з вчителем моя дитина була знайома до того. Ну, і, напевно, є ще підготовчі групи. І дуже хотіла, так, нарешті піти. Просто старша дівчинка вчилася в мене, і Юстинка казала, що вона знає мене вже все життя. З народження. Так що. Добре, я так розумію, що дитина не боялася, але боялася ви. Не можу сказати, що боялася. Ну, я не знаю, чи з другою дитиною, але з першою, очевидно, був більший страх, бо з другою ви вже мали певний досвід. Чого боїться мама першокласниці? Може, ви поділитеся з нами досвідом? Ну, моя дитина невеличка по росту, і в мене були страхи тільки за те, що вона є маленька. Щоб вона не загубилася, щоб її помітили. Так, щоб її помітили в колективі. От з того приводу було. Але знову ж психолог садочковий, який був у нас садочку, сказав, що ви не переживайте, ваша дитина дасть раду. Не знаю. Якийсь дискомфорт в родині виник з тим, що дитина пішла до школи? Організаційний? Звичайно. Ну, скільки часу вам довелося приділяти, ну, власне, першокласниці? Однозначно треба було організувати так, щоб ми все встигли і щоб не було в останню хвилину, тобто ранок. Однозначно, що теж не одна дитина, а дві дитини йде до школи. Це ускладнює трошки ці всі процедури. Тобто треба було раніше збудитися, спланувати так, щоб ми все встигали в спокійному режимі, а не швидко-швидко і якийсь негатив. От щоб негативу зранку не було, намагалося таке. Скажімо, це з організацією. Однозначно, трошки з режимом, щоб положити спати раніше, тому що дитина садочкова може трошки собі дозволити довше. От, організація навчання. Так, щоб ми після школи трошки відпочили, потім був час на уроки і на гуртки, звичайно. Кажуть, що найкраще, коли батьки показують власний приклад. Так? Не тільки вкладають спати, і дитина бунтує, бо чому я змушена лягати спати, а ви ще всі тут ходите. А найкраще власний приклад. У чому вам довелося перевчитися, будучи батьками першокласниці? Знаєте, такі питання. Може, ви пригадуєте? Ви вже цей рік пережили? Ми пережили, так.
Не можу пригадати. Напевно, якось, от, власне, організація. Дисциплінувати себе. Те, що переживають батьки першокласників, і за що вони бояться, і чим переймаються, ми зараз подивимося в наступному сюжеті. Власне, я попрошу дати сюжет про те, як батьки готуються до 1 вересня. Ранці поскладали, з вчительками познайомилися, а стрес залишився. Батьки першачків хвилюються не менше, особливо ті, в яких перша дитина йде до школи. У пані Світлани 5 діточок і вже 3 школяриків. Жінка радить, найголовніше – дисципліна. Виробити, я думаю, режим оцього, щоб дитина чітко знала, щоб вона прийшла, щоб вона знала, що вона має зробити уроки, коли вона має йти гуляти. Чи не найбільша гризота батьків – навчальний заклад. Обирають, зазвичай, за кількома критеріями – комфорт, розміщення та спеціалізація. Але деякі батьки першачків радять не забувати і про людський фактор. На моє переконання, дуже важливим є в навчальному процесі, як в школі, так і потім в вузі, вибрати правильну школу, і, зокрема, як для мене, першого вчителя. Перша вчителька має бути не тільки хорошим педагогом, але й батьківською помічницею. В цьому переконана молода мама Вікторія. Жінка боїться, що не встигатиме забирати і вчасно приводити свою доньку, адже має ще одне маля. Ми переживаємо тільки, чи ми дамо собі раду, адже в нас двоє діток, і особливо малесенький, і яким чином ми будемо будувати свій розпорядок дня, аби вчасно завести і привезти дитину. Бо тато каже, що в мене проблеми з пунктуальністю. Аби все вчасно відбувалося, батьки з досвідом радять обов'язки розділяти порівну. У сім'ї пані Вікторії деякими нечоловічими завданнями займається тато. Зокрема, заплітає доньці зранку коси. За 6 років, майже за 6, за 5,5 років досвіду вже трохи вмію. Єдине, в мене є буквально там 2-3 варіанти зачіски. То без жартів, бо мама трохи в роддомі була. Відповідно, той навик дуже складний такий для мужчин, я освоїв. Та весь стрес і переживання минуть за півроку, обіцяє тато з 4-річним досвідом школярства пан Євген. Хоча, зізнається, страх залишатиметься завжди до 11 класу. Починаючи від того, що вдягнула чи вдягнув, і відповідно, чи всі зошити, щоденники, чи все це є, чи вивчили домашнє завдання. Попри метушню, збирання шкільного приладдя, прасування одягу та вибирання букета, ще не забудьте кілька разів потренуватися розказати вірш. Якщо 1 вересня ваш школярик на сцені виступатиме перед всією школою. Це не вигадка, не казка, що він нині я школяр. Не кричав! Ось портфелик мій, будь ласка, в портфелику буквар, а в портфелі акварелі та ще зошити з десяток та 2 книжечки веселі про птахів і про звіряток. Пані Вікторія, хто заплітав вашу дитину, коли вона йшла до школи? Скільки варіантів зачісок знає ваш чоловік? Чоловік заплітав, приходилося. Не часто. Варіант один точно знаю – косичка. Чи були якісь ситуації, з якими ви не давали просто собі ради? Небажання робити уроки, неможливість розв'язати задачу, я не знаю, неможливість скласти букви «ми» і «а» докупи. Тобто, якісь були такі випадки, коли вам бракувало і досвіду, і розуміння, що з дитиною діється? В нас була з «ми» і «а» проблем не було, але була проблема з буквою «и». Ми в кінці слова букву «и» не бачили. І я намагалася різними методами. Ми вже і писали друковані, і рахували букви. Я не знаю, я вже і в інтернеті шукала поради, як це зробити. Але потім пройшов якийсь момент, і дитина все зрозуміла. І це так було легко. От, з тим було. Якби ви сьогодні вас просила поради мама першокласниці чи тато першокласника, що б ви так найважливіше їм сказали, з 3 пунктів чи з 5 пунктів, те, що ви пережили за цей рік, поки у вас була першокласниця? З порад перше, для мене було важливо, щоб дитина усвідомила це, що вона самостійно може щось зробити. І вона вправі вибрати, коли вона буде робити уроки. Не зараз, не гайно, а якщо вона зараз не має настрою, вона знає, що вона це має зробити, і вона вибере час і зробить. І це дивувало, що, направду, дитина це приходила і робила самостійно. І не змушувати, а почекати, поки вона буде готова. Не намагатися як можна
скорше дати відповідь дитині на питання, якщо вона сама не зможе знайти відповіді. Так? І не давати пряму відповідь. Все-таки намагатися якимось спонукати думати. Так. І різними шляхами. Якщо не так, давай подумаємо в одну сторону або в другу. Тобто подумаємо так. І дитина знаходила рішення. Скільки часу ви приділяєте своїм дітям на день? Скільки ви є з ними? З меншою насамперед. Насправді небагато часу. Небагато часу. Особисто я, напевно, години півтори-дві, не більше. От ви так виглядаєте на ідеальну маму. Ви так демократичний стиль виховання маєте. Змушуєте дитину думати, самі обирати. Дивіться, просто у нас ще є бабці, які допомагають. А з якими питаннями ви зверталися до вчителя найчастіше за перший рік навчання? Мене цікавило перше питання, як моя дитина в колективі. Наскільки вона все-таки не є десь з боку і в стороні, бо я казала, що вона є маленька, чи її зауважили, чи вона дає собі раду з дітьми, чи вона їй там не сумна. Це було, скажімо, чи комфортно дитині. Перше питання. Друге, звичайно, чи моя дитина, який рівень в тої дитини, чи вона встигає все, чи вона, як вона на фоні других діток в класі, і на що звернути увагу, чим їй допомогти. Як часто ви бували в школі поза батьківськими зборами? Особисто я не дуже часто бувала, якщо було нагальне питання, однозначно передавала через бабцю, задайте, будь ласка, вчительці. Або задзвонити вчительці, може було. Пані Тетяно, як часто вам доводиться телефонувати до батьків і розповідати про їхніх дітей? Або як часто до вас телефонують? Скільки часу ви приділяєте дуже батькам? Часто. Дуже часто батьки телефонують. Я дуже вже в крайніх випадках можу зателефонувати і попросити підійти до мене, тому що там... Крайній випадок – це вибити скло у шибі? Ні. Чи сіпнув дівчинку за косичку, що треба зробити? Може стривожити якась просто ситуація в поведінці дитини. Навіть, скажімо, нездоровий стан дитини. Це є привід для того, щоб зателефонувати. Якісь питання такі поточні, я завжди кажу батькам, ми вирішимо це самі. Я намагаюся якомога менше все-таки десь турбувати батьків, скажімо, такими питаннями, які я вважаю, що ми з дитиною знайдемо порозуміння самостійно. А як часто батьки до вас телефонують і з якими запитаннями? Часто телефонують, різноманітні запитання можуть бути. Може бути питання, там, як моя дитина, тому що зараз багато батьків дуже заклопотаних, які зайняті роботою, і вони просто є батьки, які навіть на батьківські збори не мають можливості підійти. Це дуже прикро, але приходиться входити і в таку ситуацію, тому що не моя мета, скажімо, там, посварити батьків за те, що вони не дуже гарні батьки, напевно, краще знайти співпорозуміння з різними категоріями батьків. І тоді приходиться і розповідати і по телефону про те, як дитина вчиться, які має проблеми. Але в кінці все рівно я висловлюю побажання, що хотіла б все поговорити, очі в очі подивитися. Відмінниками і тими, що встигають, завжди легше. Як вам розмовляти з тими батьками, діти яких не встигають, не вчасно вчаться? Вже стільки років в школі я прийшла до висновку, що як вчиться дитина – це одне, а друге – це який характер дитини, які якості людські має дитина. І часом дитина, яка вчиться не дуже добре, буває настільки доброю, настільки приємною, що... Прикро, що дитині не завжди дається якийсь предмет, але це можна підкоригувати, а от вже якості людські, тут вже складніше буває. Якщо вам кажуть, що ви моєї дитини не навчили, ви недостатньо приділили їй увагу, приходить мама або тато з великими претензіями і звинувачує вас у тому, що дитина не встигає. Як ви на це реагуєте? Боляче вам? Ви спокійно до того ставитесь? Знаєте, ставлюся вже дуже спокійно до цього, тому що я теж мама, і я прекрасно розумію, що деколи буває ситуація, коли і вчитель може бути неправий, і ситуацію оглянув не з того боку, з якої потрібно. Стараюся стати на сторону батьків і зрозуміти їхню позицію. Спочатку, звичайно, є такий момент, заколить десь воно, але
потім все-таки в собі вже переборюєш якісь такі моменти. Ну, я на перших батьківських зборах говорю, що я дуже прошу любі проблеми говорити зразу і приходити з любими питаннями в той же час, як вони виникають, а не таїти десь там якусь образу, якесь зло. Тому що ну, я можу зрозуміти практично любі питання, любі претензії. Тому що, кажу ще раз, я стаю зразу на сторону батьків і пригадую собі, що я теж мама, і мені теж було боляче, коли моїй дитині здавалося, що щось несправедливо, десь не так поставили, зробили, сказали. На вашу думку, що повинні пам'ятати батьки першокласника? Знати, пам'ятати, вміти, робити? В першу чергу, тактовність, вичекати, набратися терпіння і пам'ятати, що зараз оцей місяць особливо буде дуже важливим. А навчиться дитина, всього навчиться. Головне, щоб здоровою була. Пам'ятати про здоров'я дітей, в першу чергу. Пані Юля, так вчитель підвела нас до вас, бо батьки передусім хочуть добрих оцінок. Дивляться, чи вміє дитина рахувати, писати, читати. Не дай Боже, гірше читає, ніж сусід по парті. І забувають про те, чи психологічно дитині комфортно з тим, що вона має. Як так зараз в нашій програмі тих батьків, які нас дивляться, наштовхнути на ті речі, на які вони мають звернути увагу передусім? Передусім, вчитель – це є другий помічник, а не ворог і суперник для батьків. Це перше, що вони мають зрозуміти. По-друге, терпіння. У кожної дитини є свій темп. Хтось швидше навчиться читати, хтось буде букву. І вставляти до початку другого класу. Від чого це залежить? Це не означає від особливостей дитини, від фізіології, від дозрівання нервової системи. Ну, і від дорослішання. Часом зараз дають дітей і в 5 років школи, 5,5 років школи, і в 6. Який найкращий вік, коли дитина готова до школи? Коли вона готова, по-перше, дитина має бути здоровою. Я відмовляю батьків віддавати дитину в 5,5 чи в 6 років, якщо вона більше ніж 3-4 рази хворіє простудними вірусними захворюваннями. Впродовж року? Впродовж року перед школою. Якщо вони мають такі серйозні захворювання, як астма, виразка шлунку, гастрити, проблеми з підшлунковою, тобто все те, що може дитині фізично не дати сили, можливостей засвоїти шкільну програму. Звертаю увагу на дітей, які пізніше почали говорити, навіть якщо вони вже на старшу групу виглядають так само, як ровесники, принаймні більше уваги приділити. І, тому що діти, які пізніше почали говорити, в них цілком можливо сформування порушень шкільних навичок. Коли дитина здорова, з нормальним інтелектом, має певні труднощі в володінні читання письмом чи рахунком. Тоді а поведінка? Буває так, що дитина не може всидіти за партою. Вона собі посеред року встає і пішла собі, походила по класу. На це не вже... варто реагувати, чи на це треба чи реагувати? Це залежить від класу, від набору класу і від вчительки, наскільки вона може це спокійно ставитись. Взагалі для мене перший клас – це нормально. Шелестіння, там, цукерками, гризання яблучка на уроці. По 10 разів відпрошування в туалет? Відпрошування в туалет. Часом я дозволяю дітям мати іграшки і тримати їх або на столі, або під столом, якщо вона вже зовсім. Найкраще, якщо в класі першачків є килимочок, і дитина, особливо ці двоє-троє найбільш таких рухливих малюків, дозволити їм просто вставати, коли вони вже не можуть чути вчительку, собі сісти, відпочити, тихенько побавитись. Насправді, діти сприймають це цілком нормально, і ті, яким це не дозволяють, і ті, які вчаться розуміти себе і ловити ті моменти, коли їм дійсно важко. Головне не перетворити для дитини школу в тюрму, а дозволити їй прижитися в школі і розкрити свої можливості. До речі, хочу ще сказати про заклопотаних батьків. Насправді, найкращі, найуважніші і найтурботливіші батьки, які працюють. Тому що, по-перше, вони своїм досвідом показують,
те, що щоб щось мати, треба працювати. По-друге, в ці півтори хвилини, я думаю, що ви даєте своїм півтори дітям години. Півтори години по максимуму того, що не мали цілий день. Це є дуже важливо. Бо часом бувають такі батьки, ніби і мають можливість напрацювати. І вдома є і мама, і тато, і тітка. А дитина ну, не виглядає вже настільки доглянутою, настільки, щоб про неї турбувалися, ніж ті батьки, які працюють. Який має бути про сон? Ми згадували, так, що дитина мусить скільки годин спати в першому класі? 8-10 годин. 8-10 годин. О 9-10, я так розумію, лягати, лягати спати. Так. Яким має бути харчування? Скільки має бути годин для занять всілякими рухливими іграми, спортом? Харчування зранку снідати обов'язково. Бажано, щоб це було або кашка, або якийсь фрукт. Ну, канапки можуть бути час від часу. Дитині, крім того, що вони після першого чи другого року отримують сніданки, бажано давати щось з собою на перекус. Чому давати? Тому що коли вони ходять в шкільну їдальню, ну, що вони купляють? Ну, цукерочки, так, якісь такі солодощі. Батончики, шоколадні, сочки. Які не дають насправді їм можливості. Тому дитина завжди в такому віці має мати при собі перекус і бажано хоча б півлітрову пляшечку мінералки. Не було відчуття ні голоду, ні спраги. Бажано відпочивати. Скільки першокласних має відпочивати впродовж дня? Бо є так, що дитина прийшла з уроків і батьки зразу ж сідай за уроки. Ні, це не ще не добре. Дай Боже, якщо ти з першого разу не зрозумів умови задачі чи не прочитав складу. То починаються цілі скандальні ситуації і війни дома. Ну як так? До тебе не доходить так швидко, як би я хотіла. Коли дитина між тим, як вона прийшла зі школи, пообідала, ну, цих батьків, які мають можливість забирати відразу після уроків, до сидіння за уроки має пройти хоча б 1,5-2 години. Добре домовлятися з дитиною, коли вона відчуває себе в силі сісти за ці уроки. Вважаєте, що добре? То так можна і не домовитися, діти не дуже охоче роблять. Якщо батьки відчувають за собою таке, що я сам не хочу робити ті уроки, ну скажи мені, будь ласка, що я не буду їх робити, то так. Але якщо батьки свідомі того, що це не є кара Божа для них чи дітей, а це є просто необхідність процесу, такого не буває. Найбільш вперто дитину можна домовитись. Ми тут, пані Тетяна, згадувала про справедливість. Дуже часто, я просто знаю, в мене є похресники, є в родині першокласники були, і приходять і розказують, вчителька несправедливо поставила мені погану оцінку. Я піднімав руку, вчителька не зауважила. Там Іванка, Петрика не насварили, а я не був винен і мене насварили. Наскільки в такому віці має значення це для дитини? Це має велике значення, тому що є діти, які, ну, це почуття справедливості в них є розвинуте, і несправедливість чи своя, чи по відношенню до однокласника, вони сприймають дуже гостро. Однак, якщо батьки налаштовані вороже до вчительки, навіть якщо вони це не проговорюють, а дитина це відчуває, то часом це тільки ну, підсилюється. Більше ніж 2/3 таких розповідей – це віддзеркалення ворожості батьків по відношенню до вчителя. І коли є можливість сісти, ну, вже проковтнувши образу педагогу, мені заспокоївшись від важкої ситуації, а дитина ну, просто збере себе докупки і спокійно поговорити, завжди можна порозумітися. Що відчувають вчителі, які будуть цього року мати першокласників, ми зараз покажемо вам у наступному сюжеті. 5 хвилин до 10-ї. Пані Лілія поспішає на робоче місце. В останні серпневі дні все за схемою. Дорогою привіталася з колегами і швиденько в порожній клас. За 2 дні він наповниться веселим щебетанням 30 маленьких школяриків, яких, до речі, Лілія Ткачук ще й не бачила. Різні діти в різні дні. В нас документи подавали в школу більше як 100 дітей. Тому я не знала, коли було випробування, хто з дітей буде в моєму класі навчатися, хто пройде то випробування, хто ні. Тому з дітьми я не знайома. Робота учительки почалася ще задовго до 1 вересня. Перше ніж вчити дітей, пані Лілія сіла за парту сама, ознайомлювалася з новими підручниками. Я взяла підручники в класі, сіла, сама особисто перегорнула кожну сторінку, порівняла їх з попередніми
підручниками, за яким навчалися діти попереднього року. І на цьому робота не закінчилася. Аби школярики почувалися на уроках затишно, довелося переслухати десятки дисків і вибрати гарну музику, казки і руханки. А також віднайти безліч ігор, адже перший клас для них гра. Наприклад, на уроках можна весь урок приділити, якщо є змога, або хоча б декілька хвилин. Це є використання казкових героїв на уроках. До нас на урок сьогодні завітав такий гарний хлопчик. Його звати, ми собі придумаємо, чи Незнайко, чи Знайко, чи іншу, наприклад, гру. Він буде спостерігати, дітки, як ви сьогодні на уроці працюєте. Найкращих там учнів він кінці уроку похвалить. Втім, вирізання, фарбування та навчання – це лише перші три пункти в обов'язку першої вчительки. У першому семестрі у них взагалі немає вільної хвилинки. Всю домашню роботу в такий період в пані Лілії виконує чоловік і син шестикласник. За стільки років чоловік вже звик до того, що мама не завжди в суботу і в неділю має час піти на базар чи просто десь поїхати на озеро. Тому що і ще літом, коли літня відпустка, час на це є. Якщо починається вересень місяць, то практично мої члени сім'ї і друзі навіть такі, які в школі не працюють, вони знають, що мене в неділю інколи, особливо вересень, можна не турбувати. А ось це вже 97-ма школа. Тут в суботу за парти сяде 26 першачків. А наразі і парти, і стенди з фотографіями порожні. Зате не порожнє серце вчительки Марії Сидір. В школі жінка працює 31 рік, мала вже 8 випусків і кожного пам'ятає. Розказує, діти завжди прибігають до неї, особливо перші 2 роки в старшій школі. Щодень вони приходять сюди навідатися, розпитати, поцікавитись тими дітьми. В них ревність є. Що ви тих любите вже, я вас ще не розлюбила, ви будете завжди моїм тикпірським, яким ми будемо з вами зустрічатись, працювати. Марія Сидір також ретельно готується до першачків, накопала ігор та книжок. І все за свою скромну вчительську зарплатню. За наші особисті. Батьки допомагають нам у підготовці, коли ми закупляємо для них зошити на уроки. У суботу жінка розповідатиме дітям про Україну, про їхню символіку, а також про рідну мову. Звичайно, це буде складна тема. Швидше за все, перший у житті урок школяриків триватиме лише кілька хвилин, і то в грі, як і зрештою цілий навчальний рік. Пані Тетяно, маю запитання до вас. Вас 1 вересня теж не треба турбувати, так як розповідали вчителі, які мали першачків. Ви з 1 вересня цілковито присвячуєте себе дітям? Чи ще маєте час на щось інше? Ні, я маю час на все інше. Я вважаю, що я буду цікавою дітям, якщо я буду цікава собі, цікава іншим. Я займаюся спортом, я маю різноманітні хобі, вподобання. Я багато часу родині своїй присвячую. Родина вся підключена до школи, вирізають вам грибочки, клеїть, майструють. Мені багато допомагає син, тому що він багато в чому вчить мене з комп'ютером працювати. Чоловік раніше допомагав, тепер вже не хоче допомагати. Каже, скільки можна? Так, скільки можна, каже. Так що, ні, я не можу сказати, що 100% мого часу йде на школу. Я вважаю, що це буде обмежена трошки людина і... Сучасні діти вимагають цікавих, яскравих і сучасних вчителів. Їм не цікаво, якщо людина тільки в одному буде замкнута. Ми можемо з ними на різні теми поговорити. Я, власне, хотіла запитати, які найнеочікуваніші запитання ставили вам першокласники? Їх цікавить моя родина, їх цікавить мій син, їх цікавить, там, чим я ще займаюся. Їх багато що цікавить. Навіть там, вони завжди звертають увагу на те, як я одягнута. Їм подобається, щоб я була завжди при параді, завжди в формі, тому що мама не дасть збрехати. Вони дуже спостережливі. А ви переймаєтеся зранку тим, як ви маєте вдягнутися, бо вас чекають першокласники чи перші другого класу? Звичайно, я кожен день як на сцену мушу йти. В мене стільки глядачів, я не можу собі дозволити вийти просто так. А тут показували, що вчитель першого класу мусить мати багато такого різного навчального матеріалу, мусить ліпити, звичайно, малювати, звичайно. Клеїти. Ви все багато робите? Зараз що комп'ютером замінює, там, скажімо, презентації різноманітні і так далі. Але багато що і руками робимо, звичайно. І найцікавіше дітям, коли я щось зроблю біля них, і вони потім це повторять за тим зразком. Це і дуже корисно, і цікаво, залишається, ручна робота все-таки ще залишається в пошані. Їм цікаво, як щось рухається, щось вийшло от просто в них на очах. Це дуже для них важливо.
А було чимало різних інформацій про те, що не завжди наші підручники є такими, які можуть бути адаптовані до дитини першого класу. Ба більше, цього року різні букварі роздали по школах. Ну, зараз як ви собі з тим давали раду? Ну, ми мали одні ще букварі і користувалися попередніми підручниками. Ну, це ті самі підручники, по яких вчився мій син, який цього року вже став студентом. Так що, ну, і діти, ось пані Вікторії, дитина вчилася в першому класі по тих самих підручниках. Ну, зараз, можливо, це щось зміниться. Вчителі перших класів вже ознайомилися з тими підручниками. Ну, я так гортала, переглядала, чесно кажучи, не дуже собі уявляю декілька авторів. Мені здається, що це буде трошки складно. Ну, але призвичаємося, ознайомимося, подивимося, як воно буде. Які предмети найважче даються дітям у першому класі? Математика. Чому? Чомусь зараз дітям тяжко дається математика. Не можна. Ви ж там грибочки докупи плюсуєте, мінусуєте кошечки. І комп'ютери, і все, що хочеш, але з кожним роком таке враження, що тяжче стало дітям працювати з математики, власне. Чи є достатні, скажімо так, гігієнічні умови у школах, у сучасних школах для дітей? Ну, відомо, що діти в садочку ще сплять в обід, так? Вони мають інші умови там в вбиральнях, мають свої шафки для переодягання. В школі цього всього немає. Ну, шафки, може, є, але немає, скажімо, можливості спати в обід. Як ви собі з тим давали раду? Не було охочих, скажімо, ну, подрімати на парті? Були такі охочі, ми лягали і трошки дрімали. Це нормальне явище. Ну, напевно, по можливості, коли погода, виводити на двір дітей. У нас є така можливість, у нас близько вхід-вихід, тобто нема такої проблеми, що це далеко. Перерва на свіжому повітрі, урок на свіжому повітрі. Вони їх так трошки, скажімо, заряджає енергією. Нам бракує місця в школі, для нас це дуже болюче питання, тому... Скажіть, будь ласка, а в першому класі є інші вчителі на деякі предмети, так? Вчитель музики може бути інший, вчитель малювання. Як діти це сприймають? Вони добре сприймають, залежить від того, наскільки в них налагоджені стосунки з вчителем. Я думаю, що це дуже корисно для них. Ви не ревнуєте, що ваших дітей на якийсь час забирають ваші колеги? Ні, ви знаєте, вже таке поняття як ревність. Це не в тих відносинах ми, щоб ревнувати. Навпаки, я дуже так ретельно придивляюся. Мені дуже хочеться, щоб дітям максимально давали фахову якось така підготовка була, щоб це було все на рівні відповідному. Це тільки, мені здається, на користь буде. А як даєте раду з залицяннями, з такими першими симпатіями в класі? Вони своєрідно проявляються. Хлопчики штовхають дівчат, там, ну, такі агресивні часом в формі. Ви це бачите? Ну, десь ми можемо пожартувати так по-доброму, десь можемо трошки так делікатніше, десь не помітити. Хлопчики дуже різні бувають. Деякі хлопчики вже дуже такі серйозні переживання мають з цього приводу. І є там такі симпатії, що хлопчики дарують подарунки дівчаткам і не соромлячись з того. Там, в першому класі? Так, хлопчик може там мамі розказати, що йому там дівчинка дуже подобається, і він дуже переживає з цього приводу. Ну, і розумна мама делікатно цю ситуацію розгляне. Так, є хлопчики, які дуже соромляться цього і навіть не допускають такої думки, а є дуже такі романтичні хлопчики. Пані Вікторія, зазвичай батьки вдаються до таких способів, методів, що обирають собі вчителя. Приходять до школи і кажуть: директору, я хочу, щоб моя дитина потрапила до того вчителя чи до того. Ви так робили і чи варто так робити? З позиції мами. Ми так робили. Бо ви мали досвід, що пані Тетяна працювала з вашою старшою донькою. А зі старшою ви також так робили, вибирали? Звичайно. Чому? Вибирали школу, вибирали вчителя. Чому? І за якими критеріями ви вибирали школу, вибирали вчителя? Я вже не пам'ятаю, хто мені це сказав, але, напевно, було розумно, це людина сказала, що не варто вибирати школу, вибирайте людину, яка буде вчити твою дитину. Як це, на відчуттях, чи яким чином це відбувається? Напевно, на відчуттях. Тобто людина, коли зустрічає другу людину, вона відчуває якесь, я не знаю, спілкування, мова, як людина себе веде. І у вас до пані Тетяни не було ніколи жодних претензій? Чи ви просто боялися висловлювати, щоб це не відбилось на оцінках? Знаєте, відверто скажу, не було. Ні разу. Я не пошкодувала жодного разу. Ну, так сталося. Напевно, пощастило.
Пані Юлія, що ви порадите батькам і вчителям, щоб їхні діалоги були конструктивними для дитини, щоб вчителі були справедливими для дитини, яка прийшла? І, ну, перша вчителька – це як друга мама. Ми її потім згадуємо все життя, вона нам закладає якісь певні дуже важливі моделі, так? Вона вводить нас в великий колектив. Якою має бути вчитель, яким має бути вчитель, щоб дитина зрозуміла, що вчитель її любить, відчула це? Кожній дитині потрібен свій підхід. І є вчитель, який може знайти, а часом буває, але вчителі це дуже добре вміють відчувати, бо в них інтуїція розвинута. Бо їх так доля до того привела. І коли вчитель відчуває, що це не його сім'я, не його дитина, ну, напевно, ще бачачи сім'ю, ну, на адаптаційних заняттях, я думаю, що буває такі перетурбації. Але це буває, ну, одна-дві дитини, дві сім'ї. Батьки мають вибирати серцем. Звичайно, більшість батьків, і це справедливо, вони чують, коли говорять, ця вчителька престижна, ця вчителька зам'яка, ось та вчителька, ну, найкраща вчителька там була в районі, зверніть на неї увагу. Це, звичайно, приємно і це важливо. Однак мама може вибрати вчительку тільки серцем. Якщо вона бачить цю людину і відчуває, що їй зможе довірити своє дитя і не переживати, як там піде. Значить, це їхня вчителька. Якщо такого, ну, кохання з першого погляду не відбулося, тоді краще придивитися до інших. Я вам дякую за цю гарну емоційну розмову. Дякую за ваші знання, за ваш досвід. Я сподіваюся, що всі батьки обрали собі серцем своїх перших вчителів. Вчителям я бажаю терпіння, бо це, направду, дуже виснажлива, дуже важка і дуже відповідальна праця, яка, на жаль, у нашій країні не завжди чи точно не належно оплачується. Батькам я бажаю терпіння, а дітям я бажаю менше боятися, більше захоплюватися і гарного вам нового навчального року. До наступної програми, до наступної відвертої розмови.